Так, а ну, подрова їдем? Давай, залазь у Мерседеса. Давай. Так, присаджуйся. Так, жертву свою. Так, все, поїхали. Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що я хочу вам сьогодні розказати? Хочу детально показати нашу котельню, наш твердопавлений котел, звернути увагу на нього, наскільки нам вистачає отакої подрібненої дерев'яної маси. За допомогою чого ми отримали таку масу, ну і взагалі розказати, звернути деякі нюанси. І я думаю, багато кому буде цікаво, тому що в коментарях запитували. Значить, є в нас отакий наш невеличкий, я б сказав би, але дуже комфортний і компактний помічник від компанії Пальче. Це подрібнювач, значить, в нього модель PG80BD, він із бензиновим двигуном, що є доволі таки продуктивним серед своїх, значить, отаких аналогічних подрібнювачів. Його можна поставити будь-куди і можна заперти туди, де не заїдеш трактором, будемо так говорити. Значить, в п'ятницю 10 числа ми поїхали і буквально за 25 хвилин, 27, заготовили отакий прицеп автомобільний, отакої, значить, отакої маси подрібненої. Тут є все. Є і такі шматки деревини. В основному це акація. Акація, трошки бузини попадається, але ми не вибирали, що конкретно нам подрібнювати. Рубали все. І я скажу, що справився він чудово. Неважливо, тоненька гілочка чи товста, подрібнює він абсолютно все. І, значить, дуже велика користь від нього, тому що, як бачите, оцей прицеп автомобільний має в собі 1,3 куба. 1,30 метра, здається, 2, і висота 50, здається. В общем, 1,3 куба. Значить, оцього прицепа. Він у нас був трошки неповний. Нам хватило, значить, п'ятниця, вечір, субота, неділя, понеділок, з 8 ранку до 8 вечора. На вечір ми загружали в наш котел великі такі колоди, щоб не бігати і не підкидати. Так як оцієї щепи, оцієї усієї, одна загрузка проходить на 2,5, близько 3 годин. Я вам покажу більш детально нашу котельню, наш сам котел. Зверну увагу на нього, розкажу більш детально все про нього. Ну і я б сказав, що це дуже велика економія, так як дерево на даний час дуже дороге. Ну, звичайно, якщо його купувати офіційно. Якщо хто кому пощастить, той може поїхати і спиляти, але це, я б сказав би, не дуже правильне рішення, так як не потрібно цього робити. А отакі гілляки, отакі зараз, вони нікому не потрібні і вони можуть нести в собі певну користь. Так як і територія очищається, і за допомогою, значить, оцього агрегату можна отопити чи то будівлю, чи то господарську будівлю, чи то гараж, ну, будь-де. Значить, що ми робимо? Зараз ми загружаємо наш такий возик і переміщується нашу котель. І там уже більш детально я усе вам показую і розповідаю. Thank you.
друзі, колеги, значить, перейшли ми в нашу фотельню. Трошки вам зараз про неї розповім. Вона, значить, у нас зроблена десь в 2011-2012 році. Вона прямо була приєднана до будинку, до стіни будинку. По ту, значить, стіну у нас зроблена ванна кімната. І дана котельня у нас має розмір порядка 3 метрів на 2,5. Вона зроблена із газоблоку з аерока. Значить, що ми тут можемо бачити? Твердопаливний котел. Даний котел, він був нам зроблений під замовлення, значить, робили його, можливо, буде лампочка засвічувати, тому вибачаюся. Значить, зроблений він нам під замовлення із великої каратулі, нам робив спеціаліст. Не пам'ятаю прізвище, не пий вода, здається. Ну, він там один, і робить він дуже потужні, дуже класні, дуже продуктивні котли. Так як він у нас, ну от, в той час, коли була зроблена котельня, так само був придбаний оцей котел. Більше 10 сезонів, це точно він у нас працює. Він у нас повністю холодний, так само як і холодний увесь бовдур, значить, з приводу котла. Що у нас, коли ми купували, у нас спеціаліст запитав, яка у вас квадратура будинку? Ми сказали, порядка 160 квадратів, двохповерховий будинок, і він нам сказав, все, мені більше нічого не потрібно, вам потрібен оцей котел. У нього вони є трьох видів. Саме менший, середній і саме більше. У нас він оце середній. Я вам скажу, що ніяких нарікань по ньому взагалі не було. Котел виправдовує себе абсолютно на всі 100, і у будинку при тих морозах, що раніше були, тобто там морози були і 20 градусів, і там і 15. Ну зараз вони в порядку, ну, по відношенню із минулими роками вони не такі великі, але все рівно в будинку дуже тепло. Іноді температура доходить і до 28 градусів. Так як ще даний котел отаплює у нас, значить, поли, зроблене отоплення підлоги, що дуже ефективно, значить, дає певну температуру. І в будинку дуже тепло. Значить, з приводу, давайте йдемо далі. Розкажу вам про, стоїть у нас ще ж звичайно на котлі отакий електронасос. Він у нас постійно включений на тройки і постійно він працює. Значить, до котла у нас ще стоїть, ну, зроблений бовдур. Бовдур, значить, викладений і знизу, і до самої криші із кирпича, а далі вже пішла відповідно труба. Все воно чудово працює. Ми дуже задоволені. Значить, з приводу загрузок і всього іншого. Значить, із 8 вечора до 8 ранку приблизно ми загружаємо отаку сосну. Отакі, значить, порубані вже на дровоколі ці шматки сосни. Вони чудово влазять. Значить, вистачає їх. Інколи встаємо вночі, там близько 3 години передивитися, можливо, десь, якщо в будинку холодно, то, ну, відповідно, температура падає, холодно в будинку не буває. Проводимо до загрузку. Значить, із даним подрібнювачем, із пальче, у нас появилася така можливість. Можливість заощаджування певних коштів і, звичайно ж, заощадження отакої дорогої на даний час деревини, як сосна. Тому що ми її закуповуємо офіційно в лісгоспі, проплачуємо, нам привозять, і у нас за зиму, конкретно сосни, розхід сосни у нас 2,5 КАМАЗа 55-102. Ну, хто знає, що це за КАМАЗ. Значить, із нашим помічником пальче цей розхід значно став нижче, тому що із 8 ранку і десь приблизно там до 7, до 8 вечора ми загружаємо щепу. Щепи нам вистачає
щоб бути точним, від 2 до 2 годин 40 хвилин. Дивлячись, наскільки воно там перегоріло і конкретно яка сама щепа. Ну, тобто подрібнена маса деревини. Щепа неправильно казати, тому що щепа там інша фракція. Ну, давайте, ви мене пробачите вже, будемо називати це щепою. Так, значить, конкретно яка щепа, яким розміром, тобто, якщо акація, вона буде трошки довше горіти, якщо там маленькі гілочки, вони будуть швидше перегорати. Але те, що вони горять і дають свою певну енергію, це 100% дуже крута штука. І я не знаю, чому в мене ще досі не було до цього часу подрібнювача, так як. Тим більше такого на двигуні, який є дуже компактним і дуже його можна запихнути куди хочеш. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз проводимо загрузку щепою. У нас зараз на годиннику половина третьої. Годинник стоїть. Значить, не видно, яка там, скільки зараз година? Так, друзі, значить, є у нас отака щепа. Отакий тут невеличкий возик, я не знаю, скільки тут об'єм. Зараз ми подивимося, скільки, отак я вам покажу. Зараз подивимося, скільки влізе в котел. Значить, що у нас тут є? Є отака бузина, є отака акація отакого калібру, є отакі дрібненькі гілочки. В общем, зараз ми що робимо? Проводимо загрузку і показуємо, скільки влазить. Значить, відкриваємо котел, що ми тут бачимо. Ну, вже, в принципі, воно там перегоріло, внизу тліє. Значить, зараз загружаємо і показуємо, скільки влізло. Так, значить, що ми робимо? Проводимо загрузку і дивимо, скільки у нас влізе. Ну, так як я загружаю не на камеру, то є така спеціальна миска, і з миски воно по-бистрому, бо на камеру, бачите, воно розкидається. Ну, хочу вам просто показати саму Так, колеги, загрузочку ми провели. Давайте, значить, подивимось, що тут. Уже шумить, як дракон. Значить, що ми тепер робимо? Ну, я не сильно трамбував, як бачите. Можна туди, звичайно, іще накидати, натрамбувати. Воно собі буде горіти там аж бігом. Оце ще можна вкинути. Ну, трамбуємо не сильно. Я думаю, ще якусь загрузку покажемо, то затрамбуємо його капітально на всі 100%. Значить, що ми робимо? Тепер закриваємо піддувайло. Робимо отак. І там почалася жара. Так, що у нас по термометру? На термометру у нас зараз 49 градусів. Будемо наблюдати, як буде підніматись наша температура. Так, значить, працює наш димар. Як паровоз. Так, що там зараз по температурі, подивимося.